Якщо ви сьогодні не попали на захід і думали, що тут не буде нічого важливого, але вашу дитину міг помітити ось ця людина. Саме саунд-продюсер, людина, яка пише, людина, яка просуває, людина, яка знає абсолютно все. Привіт! Як тобі настрій сьогоднішній? Добре, гарний настрій сьогодні. Все дуже круто організовано, багато молоді, це круто. Півроку перерви було у всіх. Всі ми розуміємо, дякуємо ЗСУ за те, що є можливість знову зібратися. Які у тебе творчі плани? Творчі плани розвиватися, більше брати дітей і робити з них зірок. Який найближчий проєкт, який ми зможемо побачити хоча б в соцмережах від тебе? Сьогодні від мене найближчий проєкт – це «Бурла». Ви його побачите незабаром. Незабаром. Тобто слідкувати за твоїми соцмережами і там все буде. Так. Дякуємо. Ну і побажання від тебе для ЗСУ, для хлопців, які захищають. Дякую вам, хлопці, за те, що ми маємо можливість бути тут і робити музику для вас. Дякую.